війська Волгодонська піднялося 800 тисяч бомбардувальників. Ми зараз молимося на дійсно нашу ППО, щоб ці ракети, які запустили сьогодні, всі були збиті. Тому він виконав геройський обов'язок перед державою і загинув як герой. Нас в церкві, що ми своїми молитвами не зуміли, не випросили в Бога здоров'я, життя вашого чоловіка, вашого сина і вашого батька. Всемилостивий Господь сьогодні його забирає у потайбічний світ, де він буде жити вічно. І з неба буде бачити, як ми, українці, боремося зі злом. Нехай всемилостивий Господь, який дійсно захищає нас, вислухає наші прохання і пошле нам цього довгоочікуваного миру, який кожен із нас чекає. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підходьте до Христа, цінуйте Христа і прощайтеся назавжди із людьми. Спасибо, Господи! Господу помолимось.